хащі. Ще чуть-чуть, потерпи. Скоро буде норм. Колись мама в дитинстві подарувала книжку «Туризм». І там були зірочки на деяких сторіночках, а на деяких не було. І ми з братом гортали, і хто перший накриє зірочку, змагалися. І там моя улюблена фотка була, коли люди з великами, з отакими, і з мотоциклами пхають їх отак нагору. Я думав, от я виросту і теж так буду. От кльово, да? От кльово, так. Велосипед, да? Ще трошки, ще 300 метрів такого. Зато повітря яке густе, прямо ефірами тут все насичено. Ну тут схоже на заповідне урочище, правда, Саш? Комарики не кусають за руки. Ти від цього світу абстрагувалася. Сфокусувала увагу в одній точці на деревах. Фух. Таке кардіо ні в року. Прям пульс відчувається в скроні. Серце гате. Поліська красуня в лісах. Поліська красуня в лісах. Все гармонійно. Дві хвилинки перепочинемо, так? Ну, да. Вологе повітря. Як то в книжках цих про подорожі пишуть. В джунглі заходиш, перший день, о, я потрапив в рай. Другий день, ну, може бути. Третій день, боже, коли я звідси вийду. Вологе повітря, воно доканує людину. Чому? На довготривалому. Ну, тому що важко дихати стає з часом. Комфортніше сухе повітря. Оці всі, у кого хвороби легень, їм вже радять там. Можжевєлеві там рощі відвідувати там, де сухе повітря. Ну кардіо відчувається прям так, серце так в скроні так гатить. Ну ви тобто ще не, ото 50 ви проїхали на Пасху і все, да? То ваш весь накат. Ну, ми почастили по городу, да? Ми, так, да. По городу там не, не особо. В общем, у нас 100 с лишним, 133 там мы в общем. Це вже норм, це норм. Ну, это ж другое, по асфальту это одно, а вот это вот все, да. Вот здесь тренировка идет, там так. Я прямо от відчуваю, що хто проєктував ці велосипеди, він от прямо проєктував їх от для от такого. От я прям відчуваю, що ми в рідній стихії, да, это цих величків. Ну, тебе доволі вертикальна посадка, так прямо. Тобі в спину не б'є? Тобі спина не болить після? Ні, спина ні. Плечі бувають, от, мабуть, напрягаються сильно. Тому що відчуваю немножко маловато. Да. Маловатий, маловатий. Я просто думала, може винос чуть-чуть більше зробити, щоб її туди. Можна спробувати, але все одно база короткувата. Краще б змінити. Маловатий – це гірше, ніж великувати. Краще трошки більше, ніж менше. Без рами ще, так. Ах, який запах. Ну що, трохи перепочили. Далі. Трохи перепочили там, бо дівчата трохи ушаталися. Я бачу, що їм важко тут, воно бува так. Нагору все-таки не легко йти. Да, хоча б хвилинка перепочинку, воно вже трошки відновлює людям легше. 44,3, це ще навіть не половина. Все, тепер Женя поки що веде. Та й справді, чого туди їхати в село, якщо тут краса така? Ага. На хребет, на Свидовець.
Да. Мені так він подобається. Я вже стільки узнала нове слово українське. Це з моїх улюблених хребтів. Він такий, знаєш, як плюшевий мішка, його прям потрогати хочеться такий. Свидовець. Там, і там альпійські такі рельєфи, тобто є альпійські озера. Догяска, Трояска, Апшинець і Івор. Це за. Так, за Карпаття. Але воно в сторону, як туди, як на Ірем, чи трошки далі проїжджаєш. Ну, до Рахова, так, якби проїжджаєш. Взагалі маршрут, якщо коротше з Квасів починається. А можна йти з Рахова, просто трошки довше. День добрий. Вітаю. Куди? Наліво? Так. Інтуїтивно вже зрозуміло, що. Навіть, знаєш, не хочеться розганятися, просто проїхати і помилуватися цим. Ну, не хочеться швидко їхати. Так, я ж не їду швидко. Ні, я за себе кажу. Я спочатку рвану, а потім хочеться просто насолодитися. Смакова площадка. А, це ж самий смак, що ми сюди їхали. Заради цього. Паш, може дати на склоні сісти. Так, так. Хлопці хочуть і дівчата. Чи там ще буде краще види? Ну, оце вони. Оце вони вже, це, правда ж? Тут реально присісти, смотри, Крастіньок. Ну, давай. Давай. Ну, там варіантцю трохи є. Ну, давай, спробуємо. Тільки на кліщів треба споглядати, щоб вони. Щоб не задавити. Прошу. Ми досягли нашої мети. Так, да, зараз зробимо. Давай ми так станемо. Ну, так от. Точаться спори. Гора називається Піпіван офіційно на картах. А місцеві хлопці, що там ходять, походять і так далі, розкручують, що Попіван. А Попіван, бо попіває. І там списи то ламають в інтернеті, кожен свою доводить. Це за Чорногірський Піпіван, на якому обсерваторія Білий Слон. Або ще є Мармаройський Піпіван. За той спори не точиться. Яка там селфі-палка? Давайте от станемо на фоні от цього пейзажа. Давай. Фоткаємо. Вперед, мальчика, назад. Варіант, що взяти велик, кому так буде? Ні, давай без, це, без фанатизму. Без фанатизму. Тоді всіх просто можна засняти. Та ще сфоткаємося з великом. Просто їх сюди пхати. Ні, я на свою можу поставити фотоапарат. Штатив. А, як штатив? У нас работає. Ми так собі. Ви ж все так фотографіруєте. А, відпрацьована технологія? Так, у мене є. Є штатив, так? Давай. Давай. Щось новеньке, якась нова ідея. Ну, понимаєш, ми не побачимо от цього пейзажа, якщо у нас буде висота велика, ось смотри, ми побачимо тільки зараз наші лица. І от наші ну вона, тіла. Ти можеш нахиляти. Зверху, так? Да, надо зверху чуть-чуть. Отак от, якщо стоїш, отак от на воздуха. Давай спробуємо, як вона зробить, подивимося, як, і потім ще на Артема сфоткаємо. Да, по-разному. Да, нам же ніхто не заважає і так. Ну, да. Це ж не є заборона. Просто цікаво, щось новеньке, якась нова ідея. Спробуємо. Хтось щось зробить. Тим більше тут є ухил, ухил. Дивися, ми станемо нижче і буде вся панорама. Так, це так, як заходить. Так, це ідея. Так, я там не скидав. Все, рожок у мене тут такий. А, не поспішай. У мене нету штатива. А, а, софі-палка.
Ні, це вже не то, да? О. Треба якось покатуху всі в білому приїхати, взяти дрон, і буде така група в білому. А ви спускуєтесь? Кльово буде, на фоні на зеленому. Ніже надо. Да. Кажи, не ще далі. Покатухи, воно буде виглядати не зовсім білим. Бачиш? Ну, от... Та нічого страшного, на фото цього... Це ти коли отак от роздивляєшся, то воно не зовсім біле. А коли отак от, з трьох метрів, воно біле. Ходи сюди. А ти де хочеш, Жень? А Женя рядом. Муравій. Ну ти місце собі обери, щоб ти зразу знала, де. Женя уже в этом профи. Она всегда. А ну сфоткай нас так пробный якийсь черговый. Давайте я вас сейчас так сфоткаю. Бо мы уже стоим. Вот, бач, надо выше, чтобы захватить, да? Да, выше, чуть лучше. А, я уже поставила таймер. Сейчас, секунду. Попередь, коли буде. Десять секунд стоит. А потім Артем нас. Да. А на багажнику устойчивость не лучше буде на рюкзаке. Там он такой. У Саши в плане техники эксперт, тому до нього варто прислухатись. Ну реально, він за покликанням, не просто випадкова людина. Справжній механік. Що там говорив про мочисту цель? Ну да, я вижу. Я молчу пока. Я не знаю, что подобрать такое слово. Да. А ты попадаешь? Да. Давай. Угу. Есть. Еп. Все посмехались. Давайте, я посмотрю. Кто-то моргнул. А, Артем все. И я еще сделаю. А, на солнце все стоим. И что? Ладно, люди просто все. Вибілені? На сонце. Вибиті? Да. Ні, нормально все. Ну, нормік. Так а що? Ну давай отак стане трошки в тіньок. А, ще ближе? Ну, два кроки. Може бути, да, тому що ми... Давай на твою палку. Давай на ще крок. Тепер мої? На сонце? А, я не знаю, буде. Давай, посмотри. Давай, поспробуй, Жень, вставай. Артем тут ну, теж експерт. Ага. Ну, теж клас. Куда? Іди сюди. Так, блин, я, наверное, кого-то... Так, ну я неожиданно обнял, конечно. Да-да, я вот думаю. Вверх поднимаешь, вот пейзаж. Там видно. Все видно. Горизонт. Не в ту сторону. Не, норм, ну не смыкай его. Держи. Есть. Было клево. Фух, все. Выдыхай, выдохнуть можешь. Що, хвилинку ще і, мабуть, далі, да, по чуть-чуть. Будемо рухатись. Так непогано посиділи так. Тут комп'ютерчики. Да. Неізвісна конструкція, то ли конструктор, то ли програміст. Ти повинен все вміти. Ну я можу комп'ютер зібрати. Так ти комп'ютерчик? Я можу паяти. Як комп'ютер я можу. Я 5 штук зібрав собі. А, це все підходило, да? Робота. Їх там легко збирати. Ну, щоб процесор з матерінки працював. Ні, один раз ножки загнув на матерінці. Ну, його голочкою витягнули. Ти її відігнув потім? Так. Ну, все одно так і вона була глючна, зависала, я її згодом викинув і купив нову. Не Магеллан. От хто от цю пісню поставив? Що, все вже? Я пою. На репіті? Цілий день сьогодні пою. Теперь она в общем треке, в общем списке. Я думал, что поставите на байдарки, блин. Не, отлично вообще подошло. Да, ну так в тему вообще классно. Мало было что снимать, первый день зливи, камеру майже не діставав. И один ракурс. Я ззаду, хлопці попереду. Все. А фотографію ж ти дивив, то не викладав? Дуже мало. Я викладав, ну там їх дуже надзвичайно мало. І один ракурс. Тобто, в мене їх багато, але вони всі настільки схожі, я. Тобто відсів... А де костер, там був чан з кашею? Или... Короче, в той, коли був костер, така злива валила. А, всі отак от сиділи біля цього костра, грілися. Тобто, ну як був не варіант. Ну така погода. Ну, вам треба з нами з'їздити, і тоді буде хороша погода.
А мы ездили как-то, вообще организатор классная была, женщина, она мало того, что она все всем заведовала и кормила нас, и готовила. А вечером еще у костра на гитаре вообще. Там и тут теж была гитара. Ну, я пішов спать, я кажу Артему, добранче, так здивувались, что только начинается праздник. Я пішов спати. Я пішов спати, а Олексій ще повернувся, да? Там ви на гітарі сиділи. Вернувся. А потім вони зранку всі мені наперебой, там і жінки. Ти що, там така гітара була, ти стільки пропустив. Я спілкуюся з чуваком, він мені розказує, теж їздив на байдарках, і там, говорить, двоє пацанів були. Один кучерявий, другий такий, типу майстера спорту, гріблі там. Круто. Я кажу, може, це ті ж самі, що і у нас були. Ні, це айтішники, хлопці. По-любому. Там біля ватри такі інтелектуальні розмови, як почали, ніяких тобі пліток, все, ідеї, сенси, там все обговорюється, там про світ, я там так постояв з ними, ну кайфово було. Артем каже, підходь до нас. За столом сидів. Артем з дівчатами. Я пожалуйста, когда в жару мы ездили, и народ вот это гребет, еще при этом пиво, вино. Я не знаю, как это все лезло. Это такое здоровье надо иметь. Вообще не грести. Ой, нам так поталанило с компанией. Настільки все люди были адекватні. У нас чётненько айтишники все такие. Парами. Чётненькі, да, там парами, там дівчата з хлопцями. Три пари було, там закохані такі. Я уявляю, це так буде згадуватись. Потім все життя такі моменти, вони згадуються вдвох на байдарках. Спробую дівчину так затягнути, холодних там трясуться такі холодно. Ніхто не жалувався нічого. Під навісом, так. Да, все так. Навіс падав. Такі дружні такі. Перший раз просто на байдарках. Вони були перші, вони були вдягнені такого джинсова курточка і джинсики. Да. Я кажу, хоча б защепнися. Ну, через груди йде 30% через шию втрата теплоенергії. Що, по коням? Ну, легка. 50 це щось взагалі дуже багато. Це, блін, броньовані двері стільки важать. Да. Ну, оці, ті, що ми плавали, вони важать десь 24. 28, отак, трійка. Машина, по-моєму, їде, так? Все, Настя написала, що зрозуміла. Нас довго ждати. Я хочу, вона трошки. Безполезно, так? Ні, я й написав, що ми будемо мінімум за 2 години, але вона написала, що зрозуміла. Тобто, а вона звідки з нами куди стартує? Вона з хати хоче приїхати до нас, просто ну, побачитись, привітатись. Та й. Їй 13 км їхати від дому. Там, я не знаю, де вона живе, десь там, да. Ну, тобто їй туди близько. Оце покатушка, дали? Я розумію. Та звісно. Ну, велик тільки треба тобі зробити, щоб ти не мучилася на горку. Ну, я думаю, що ти після покатушки сама захочеш його зробити. Тому що і вже якось зробиш певні кроки в цьому напрямку, тому що ти відчуєш кайф, завтра трошки відійдеш від втоми, а вже в середу четвер ти вже будеш думати, блін, коли ж наступна покатушка. Це як наркотик, на це підсідаєш. Ну просто тут ще місця надзвичайно красиві. Я навіть не уявляв, що таке є, якщо чесно, Харків. Мені і ліси дуже сподобалися. Хоч там трошки і котити, але ну, такі дубові, не тронуті, да, там не вирубані. Слухай, а я фотку не сфоткав. Вибач, будь ласка, я хочу фотку, я забув фотку. Твої габронові банди, з інших дворів окупанти зірвали і понесли. Я пам'ятаю твої заплющені очі, обличчя долонями хочеш, я увійду тобі в сни. Поштовхом в спину на збиті коліна,
пече, як будеш то лище. Рани загояться згодом, зникнуть як плями від йоду. Ідуй, бо пече, куди воно все тече. І на майбутнє учнем мальована лютня, все поглинаючи будні, спростують все до схочу. Бігу і вголос раділи на узбережжі дельфіни, і телефонні кабіни хвали нас від дощу. Поштовхом в спину на збиті коліна, ідуй, бо пече, як будеш то лище. Рани загояться згодом, зникнуть як плями від йоду. Ідуй, бо пече, куди воно все тече. І наостанок декілька грамів на ранок, по серцю ніби рубанок, потрохи кров потече. Я пам'ятаю, вибач, я все пам'ятаю, і біль ніяк не зникає, я замовляю ще. Поштовхом в спину на збиті коліна, ідуй, бо пече, як будеш то лище. Рани загояться згодом, зникнуть як плями від йоду. Ідуй, бо пече, куди воно все тече.